вас на телеканалі «Сфера» інформаційний випуск. Новин студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вам вже за мить. 22 березня в Рівненській області розпочалась процедура висування кандидатів в депутати в одномандатних виборчих округах з проміжних виборів до обласної ради, які відбудуться 21 квітня цього року. Так, опозиція поділила між собою 5 округів. 3 дісталися Батьківщині, по одному Свободі та Удару. На обласній конференції свободівці єдиним кандидатом висунули нинішнього очільника міської організації Олексія Бучинського. Він змагатиметься за депутатство по Рівненському округу. Батьківщина висунула 3 кандидатів на довибори: від Костопільського округу Андрія Ленделя, кандидат у Гощанському окрузі Роман Денисюк і висуванцем від міста Кузнецовськ став Михайло Закарчук. Політична партія «Удар» отримала можливість висунути свого кандидата по Демидівському виборчому округу номер 8. Ним став заступник голови Рівненського осередку «Удар» Анатолій Сидорук. Що ж до регіоналів, у Костополі вони висунули кандидатуру Василя Осадчука, у Рівному Петра Коржевського, у Гощі Івана Ткачука, у Демидівці Володимира Вінничука. Нагадаємо, висування кандидатів у депутати розпочинається за 30 днів і закінчується за 26 днів до дня виборів. Таким чином, починаючи з 22 і до 25 березня включно, суб'єкти виборчого процесу мають провести конференції і визначитись зі своїми кандидатами. Попри календарну весну, зима, вочевидь, ще не збирається відступати. Складні погодні умови нині панують майже по всій Україні. Не винятком є і Рівненщина. Найбільше клопоту минулими вихідними негода принесла рятувальникам та працівникам Державтоінспекції. Адже рух автошляхами через замети був доволі ускладнений. Як боролися з негодою на дорогах, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Минулими вихідними внаслідок суттєвого погіршення погодних умов на території Рівненщини було доволі ускладнено рух автошляхами. Для проведення заходів з евакуації автотранспорту та надання допомоги людям залучено понад 200 чоловік особового складу та 52 одиниці спецтехніки підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, а також 4 одиниці інженерної техніки Збройних сил України. За цей період рятувальниками вивільнено зі снігових заметів та відбуксовано 137 автомобілів та вантажівок. Окрім того, рятувальникам довелось надавати допомогу бригадам швидкої, що їхали до породіль та дітей. У селі Буща з Довбонівського району потрібна термінова допомога для 2-річного малюка. Зважаючи на складні погодні умови, слизьку дорогу, хуртовину, автомобіль швидкої медичної допомоги за викликом не міг доїхати, було прийнято рішення, було направлено автоцистерну місцевої пожежної команди селища міського типу Мізоч у цю мізочську лікарню. Автоцистерна, черговий караул забрав лікаря. І вони подолали шлях по цих заметах до села Буща з Долбунівського району. І фактично назад пожежною автоцистерною було доставлено цього 2-річного малюка, який потребував негайної медичної госпіталізації в медичний заклад. У посиленому режимі довелося працювати і державтоінспекторам області, аби в складні погодні умови забезпечувати рух автошляхами державного та регіонального значення. Практично весь особовий склад працював, були підняті на забезпечення безпеки дорожнього руху. Наші працівники працювали і п'ятницю, і суботу, і неділю, несли службу безпосередньо на дорогах і державного значення, і місцевого значення. Завдяки, скажімо так, професійності наших працівників Державтоінспекції, нам вдалося забезпечити безперебійний рух магістральними дорогами нашої області. Проте у зв'язку із значним погіршенням погодних умов введено тимчасові обмеження на проїзд транзитного автотранспорту через місто Київ. На час обмеження руху в приміській зоні при в'їзді у столицю на автошляхах державного значення в Одеському, Житомирському, Коростенському, Чернігівському, Харківському та Обухівському напрямках організовані місця тимчасової стоянки великовантажної техніки. Водіям та автоперевізникам рекомендовано змінювати маршрути руху транзитного автотранспорту в об'їзд Києва або переносити на декілька днів такі рейси. Разом з тим, нині на ділянках найбільшої концентрації руху великогабаритного транспорту та місцях утворення транспортних заторів продовжують цілодобову роботу 4 пункти обігріву, у яких за вказаний період надано допомогу понад 200 громадянам. Владислава Стецюк, випуск новин. Також морози наробили лиха і для здоров'я рівнян. У травматологічне відділення Дубровицької райлікарні був госпіталізований 18-річний житель села Сварецевичі з обмороженими пальцями та вухом. А в травматологічне відділення Демидівської райлікарні потрапив житель села Глибока Долина. У 44-річного потерпілого були обморожені пальці на обох руках.
А на Дубенщині була госпіталізована жителька села Семидуби. У 23-річної потерпілої було обмороження ніг. Про це повідомила прес-служба головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Продовжимо випуск. Хвилини задоволення чи здоров'я, ба навіть більше – життя. Що важливіше? Про безпечний секс та використання контрацептивів сьогодні зі студентством Рівненського базового медичного коледжу спілкувалися духовенством. Молодь закликали не гнатися за модою, а будувати своє життя на справжніх цінностях, таких як любов, чистота та вірність. Про духовні аспекти планування сім'ї – далі у сюжеті. Сьогодні серед молоді існує таке поняття, як безпечний секс. Відтак, за ідеєю, від усіх небезпек покликаний вберегти презерватив. Втім, нині від венеричних захворювань він захищає лише на 49-99% і лише на 55-90% від СНІДу. За цими сухими цифрами ховаються тисячі, ба навіть більше, мільйони поломаних життів. Про безпечний секс як такий сьогодні говорили і студентство медичного коледжу, і представники католицького університету. А запросили їх на зустріч дирекція закладу. Останніми днями в медичному коледжі проводиться тиждень циклових комісій хірургічних дисциплін. Розглядається питання планування сім'ї, репродуктивного здоров'я, відповідального ставлення до свого здоров'я. І, власне, сьогодні нами були запрошені колеги наші із католицького університету, які нам розповідають про, власне, духовні аспекти планування сім'ї. Ось саме це і сьогодні відбувається. Проводиться лекція. Говорили під час лекції і про небажану вагітність та аборти. Відтак кажуть, аби секс був справді безпечним, допоможе не презерватив, а шлюбна обручка. Щоб ніяка людина, зокрема й партнери, так не використовувалися як засіб для задоволення, щоб співжиття було якби самодаруванням, так, прийняття іншого, дарування собі іншого. Якщо відштовхується від цього, то, звичайно, дитинка, яка зачалася, буде бажаною, не буде ставитися питання про те, що її не хочемо тут бачити, вона потрібна чи не потрібна. Якщо ж не дотримуватися таких духовних аспектів під час будівництва свого майбутнього та сімейного життя, то наслідки можуть бути не зовсім втішні. Якщо ми не дотримуємося інструкції для життя, якщо ми не дотримуємося закону Божого, то є погані наслідки. От наслідки. Сім'ї розпадають. От я, знаєте, так спілкуюся в школах з педагогами, сам маю дітей, маленьких дітей ще, і дивлюсь в багатьох класах, скільки дітей з неповних сімей. Як показують статистичні дані, нині близько 40% молодих сімей розлучаються. Основна причина – психологічна і практична непідготовленість подружжя до сімейного життя. Тому нині духовенство закликає завжди думати про наслідки і не жити лише задля задоволення. Адже секс за господнім задумом – це насамперед можливість зачати нове життя. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. 1 154 000 гривень становила станом на початок березня заборгованість із виплати зарплатні мешканцям Рівного. Так, працівниками економічних активних підприємств заборгували 542 000 гривень. Економічно неактивних підприємств, які призупинили діяльність у попередніх роках та не повідомили про погашення боргів, більше 430 000 гривень. Та суб'єктів господарювання, щодо яких реалізовується процедура відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. 181,5 000 гривень. Найбільшим боржником із виплати заробітної плати залишається державне підприємство «Рівненський автомобільний ремонтний завод». Про це повідомили з міського управління праці та соцзахисту населення Рівного. Ти безробітний, проте мрієш відкрити власну справу? Тоді тобі до центру зайнятості. Тут за 2 тижні можуть навчити бути підприємцем та допоможуть підвестися на ноги. Цьогоріч для таких потреб в арсеналі мають 1,5 мільйона гривень. Хто вже встиг дістати свою зірку з неба та скільки людей має на це реальні шанси – у нашому наступному сюжеті. Мріяв про солодке життя і врешті-решт відкрив власну крамничку із продажу солодощів. Пан Володимир – колишній військовослужбовець. Нині ж він уже успішний підприємець. Свою справу розпочав 5 місяців тому. Підвестися на ноги йому допомогли у Рівненському міському центрі зайнятості. Вийшло так, що остався без роботи, звернувся до центру зайнятості. Це було спеціальність по відкриття власної справи. Курс прийшов 2 тижні. Після чого надана мені була допомога, і дещо своє вже відкрив власну справу по тих знаннях, що вони надали мені. Власну справу допомогли відкрити і Сергію. Він 5 років працював зварювальником на одному із підприємств міста. Нині ж хлопець сам собі директор. Я займаюся автозварюванням, ремонт глушників, ремонт кузова. Відкрив власну справу майже місяць назад.
Загалом сьогодні відкрити власну справу прагне чимало безробітних рівнян, констатують у центрі зайнятості. Аби стати незалежним та успішно працювати лише на себе, їм варто пройти 2-тижневі безкоштовні курси та по їх завершенню скласти дієвий бізнес-план. На втілення задуму у життя частину коштів виділить держава. На цей рік передбачено майже 1,5 мільйона гривень для 90 осіб, які мають бажання розпочати власну справу. Вони, відповідно, закінчують у нас курс навчання, після чого отримують одноразову допомогу. Для порівняння, в 2012 році 66 осіб відкрили власну справу, на що було використано 680 тисяч гривень коштів нашого фонду. Цьогоріч допомогу по безробіттю для відкриття власної справи вже отримали 25 рівнян. Свою зірку з неба має шанс дістати ще 65 осіб. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. Ну, на сьогодні ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Хай щастить, бережіть себе!